Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. 21 травня в рамках проєкту «В'язниця. Історія. Люди» відбудеться захід, який проходитиме на базі Луцького слідчого ізолятора та також історичного факультету СНУ імені Лесі Українки, в рамках якого будуть розказані історії політв'язнів радянської влади та піднімається питання стосовно того утримання гуманного людей і політв'язнів як тоді і зараз. Проєкт зініційований колективом департаменту з питань виконання покарань. Зокрема, сьогодні є заступник голови Андрій Олександрович Головатий. Андрій Олександрович Галай. От і підтриманий, підхоплений пенітенціарною академією України, яка знаходиться в Чернігові, є єдиним закладом специфічним. Ось і перший проєкт відбувся у вересні 23-го року. Пов'язаний був з десяткою відомих українців, які перебували в Чернігові, в Чернігівському тюремному замку, а згодом в СІЗО. І от волею-долі ми якось зібралася когорта видатних українців, доля яких пов'язана з Луцькою в'язницею. Тому найперше, що ми зробили, зробили запит до Луцького архіву, списалися з істориками, дуже вдячна представниці Українського інституту національної пам'яті пані Лесі Бондарук, дуже вдячна історичному факультету історії, політології і національної безпеки пану Ярославу, які зголосилися колегам історикам поважним, які займалися так чи інакше різними аспектами історії Луцької в'язниці. Ми про сьогодні про це поговоримо сьогодні в першій частині тут і поговоримо на круглому столі на факультеті Волинського університету. Ось і в'язниця, історія, люди. Можна міняти, можна, але сенс буде так само змінюватися. В'язниця – один з соціальних інститутів, який супроводжує державу, скільки вона існує. Мета цього проєкту – звернути увагу на історію самих пенітенціарних установ, на історію людини, людину у в'язниці, на права людини. Я хочу зараз надати слово заступнику начальника департаменту з питань виконання покарань пану Андрію Галаю. Цей проєкт заснований на простому підході. В різні часи в нашій в'язничній системі було дуже багато відомих людей, які проходили, на жаль, не в якості співробітників, а в якості людей, які тут трималися. Ув'язнених, засуджених. І цей спектр, так скажемо, про нього часто забувають. Наше бачення – знайти, відновити цю пам'ять для того, щоб от той же ж персонал, який якого можна і треба знімати, бо вони при виконанні своїх обов'язків, вони мають розуміти, що всі люди, які тут знаходяться, це люди, які мають людську гідність. Їх треба розуміти, треба поважати. І саме висвітлення цієї пам'яті і спогадів людей, які трималися, і які поважні, відомі культурні люди, має допомогти нашому персоналу розуміти, що з кожним, з ким вони тут спілкуються, він може бути теж зараз або завтра, або через 10 років такий самий хороший, правильний і нормальна людина. В цьому є цей проєкт. Ми в кожному, де нам допомагають наші історики з пенітенціарної академії. І я дуже радий, що пані Алла, як лідер історичного цього компоненту, взаємодіє з місцевими істориками. Тут дуже багато, я так зрозумів, представників історичної науки в Волині, які теж зацікавилися і приєдналися в тому, щоб знайти чесні, правильні спогади про тих людей, які трималися в цій установі і в інших установах, які були в Луцьку. Ця установа не дуже давня, але навіть кілька дисидентів і тут встигли побувати. Інші ще в інших установах, які до цієї існували в місті Луцьку. Другий компонент. Ми за те, щоб журналісти приходили, бачили, висвітлювали, що в нас є. Нам, в принципі, нема чого скривати. Ви можете побачити, ця установа не в найкращому стані, але вона виконує свої завдання. Як людина, яка трошки довший період працює з системою, можу сказати, що
Два роки назад, коли пан Андрій, керівник установи, сюди приходив, вона була ще в гіршому стані. Я колись її пам'ятаю років 20 назад, от два роки назад вона була як 20 років назад. Така сама. Зараз трохи покращується, але все одно. Я хотів би теж привернути увагу. Луцький слідчий ізолятор – це місце, де тримаються волиняни, лучани. І я би хотів, щоб місцева влада більш активно взаємодіяла з нами. Ми готові взаємодіяти. Я чув, не завжди взаємодіють, не завжди є бажання вислухати, прийняти, можливо, допомогти в чомусь. Ми не хочемо летіти в космос, ми хочемо, щоб люди, які тримаються в слідчих ізоляторі, трималися в нормальних умовах, а працівники працювали в нормальних умовах. Це другий компонент, який я хотів підкреслити. Третій компонент стосується взагалі відкритості. Ми за відкритість, і коли ми обговорюємо проблеми, які тут є, ми можемо придумати якісь нові рішення, які можуть допомогти нам більше бути відкритими, більше взаємодіяти, більше бути гуманними і правильними. Тому висвітлюйте, показуйте. Я думаю, ви не дуже часто, журналісти, проходять в Луцький СІЗО. Знаєте, ми готові в цьому допомагати, якщо вам є що показати, що розказати. Що проєкт «В'язниця. Історія. Люди», він якби, ми бачимо, що носить такий міждисциплінарний характер. Це перше, якраз якщо говорити про факультет, ми з радістю погодилися. І сьогодні буде локація у нас на факультеті, тому що у нас є історики, політологи, національна безпека. І от те, що якраз колега говорить про те, що треба бути відкритими, так, відповідно, ми готові в виховних цілях співпрацювати і відвідувати даний якби заклад. Що ще хочу сказати? Ми сьогодні бачимо в рамках російсько-української війни, сьогодні в'язниця використовується також як, в принципі, досить дієвий інструмент, так, залучення до тих же ж політичних, відповідно, та інших, якби, скажімо, цих моментів. І мені здається, якраз і є, скажімо, такий час яких змін значних для України, і є можливість змінювати інституції, набувати оцих от, скажімо, нових ціннісних аспектів, які дозволять якби нам ставати тією демократичною країною, якою ми прагнемо. Тому що якщо порівняти, мені здається, якось треба також робити розподіл між російськими в'язницями і системою цінностей, так, яка все-таки залишається в 20 столітті. Сподіваюся, що патриціальна система має все-таки бути вже українська, впевнено крокувати в 21 століття з новими якби цінностями, завданнями і, скажімо, ідеями. І в нас сьогодні буде якраз от той, що запізнився, Олег Володимирович зіграє, у нього монографія якраз саме про потенціальну якби систему, про ці всі моменти, тому, в принципі, він більш детальніше в нас якби зупиниться. І це, зрештою, цікаво, якби досліджувати живу, розуміти історію. Я ще теж додам, якщо ви не проти, важливо дійсно нам показувати, і цей проєкт, в тому числі, нас в дії відрізняє від російської системи, яка і зараз залишається каральною. Не скажу, що ми надзвичайно гуманні, в нас немає проблем, у нас вони є, але ми готові про них говорити, готові слухати питання, давати на них відповіді. Місця несвободи, які потрапили на окуповані території, вони перетворилися в катівню. Ми знаємо дані про те, що там людей катували, там людей вбивали, там людей вивезли за межі України, і вони з трудом повертаються сюди. Ми стараємося розуміти це, розуміти ті виклики, з якими ми працюємо, і відсторонитися подальше від тих прикладів, щоб краще дивитися на Європу або придумувати щось своє, ніж йти в одну ногу з тим, з ким ми ще років 20 назад дуже схожі на них були. А 20 назад це не так і давно. Відомо про історію самої в'язниці дуже мало, тому що ці дані були засекречені. Перша згадка з'являється в 1953 році, оскільки тоді було НКВД, основа мала секретний характер, вона була засекречена. Раніше, як ви знаєте, в старому місті була в'язниця. Після 53-го року, коли Сталіна не стало, вже, виходить, було призначено тут, створено першу в'язницю СІЗО, яка почала функціонувати, 1953 рік. Але рік побудови оцього корпусу невідомий,
сама, виходить, адмінбудівля і огорожа була побудована в 1953 році, введена в експлуатацію. Перший керівник, про якого згадується, був сам Запоріжжя. Керівники на протязі цього періоду з 53-го року мінялися. Срок найбільший був там близько 6-8 років. Інші керівники там 2-3 роки і замінювалися. Бачив по історії, ще читали, що перший був, який згадується, він був з Запоріжжя, потім були і росіяни, які керували цією установою, з Вінниччини керівники були. Вже ближче до 80-х років установою керували особи, які були народжені з Волині. Ну і так вже історично складалося. В принципі, багато керівників після 80-го року були самі з Волині. Так, на даний час установа функціонує, утримуються особи, працює в штатному режимі. Якщо... Скільки людей? А секрет, скільки людей тут знаходиться? Ну, не секрет, більше 200 людей. Зараз знаходиться близько 240 осіб. А масштаби більше можна вмістити? У нас наповненість установи згідно планового наповнення. У нас можна зараз на даний час утримати 250+. Це щоб не порушували норми площі. Але ми працюємо над цим, ми робимо ремонти, розконсервовуємо якісь приміщення, щоб збільшити планову наповненість. Тому що вузький стічний ізолятор, він один в Волинській області і потреби часом зростають. Буває таке тут, в цій установі раніше, на даний час ви можете думати, це утримується 240 осіб, тут раніше утримувалося 500 людей. Яка була в тих самих корпусах, в тих самих камерах утримувалося 500 людей. Там і треті ліжка були приварені. Ну, я не можу сказати, я тут не був в цей час, але яка була кількість осіб. На даний час ми стараємося дотримувати норм площі, щоб не порушувати права в'язнів. А яка, до речі, норма? Скільки людей на який квадратний метр? Це все залежить від його статусу. Якщо людина засуджена, це 4 квадратних метри, якщо в'язнів 2,5. Це не враховуючи самозвання. Такі норми затверджені. На даний час, я не знаю, вони переглядаються, можливо, буде вони і збільшити. Поки маємо. Щодо проєкту, він присвячений, не забуваємо, відомим українцям, пасіонаріям, доля яких пов'язана з Лучиною. І ми маємо можливість познайомитися з постерами, які тепер залишаться в одному з приміщень Луцького СІЗО. І я наголошую, що мета цього проєкту частково є і просвітницькою. Цей проєкт важливий як для історії, так і для самих працівників цієї установи, так і для тих людей, які тут з різних причин перебувають. І в нас буде можливість зараз подивитись, яким чином ми розмістили ці картки історичні і доторкнутися до повсякдення тюремного хоча б трішечки. Я хочу сказати, що сьогодні у нас ще особливий день, тому що з нами людина, з нами відомий громадський діяч, дисидент, людина, один з тих, хто став героєм наших карток, Мирослав Маринович. Точніше, не він став, а він знає тих, хто буде, кого ви побачите там на картках. І уклінно висловлюємо вдячність про те, що ці люди чинили спротив величезній системі, і цих людей було дійсно одиниці в порівнянні з системою, в порівнянні з всім радянським режимом. Намагалися увічнити пам'ять про людей, які були борцями за Україну. Це десятка видатних українців, 5 з них перебували в старій Луцькій в'язниці і 5 являються відомими борцями за Україну, діячами УПА і дисиденти. Про них більш детально ми розкажемо вже на факультеті історії, політології, національної безпеки. Але ось такий проєкт. Точно так же ми відкривали таку локацію в Чернігові. Єдине там була віднайдена одна з камер Левка Лук'яненка. Тут, наприклад, ми цього не знайшли, але родзинкою, тому що камери, нумерація камер мінялась,
Але родзинкою цього проєкту є те, що в СІЗО діє архів. І причому це така інформація дуже цікава для істориків лучан. Архів, виявляється, от сьогодні не дасть брехати пан Андрій Галай. Архів відкритий для істориків, тільки треба написати відповідного листа. І в цьому архіві зберігаються картки обліку тих людей, які перебували ще в старій Луцькій в'язниці, починаючи з 19 століття. І от ви бачите три картки, які вдалося віднайти. Картки обліку. Це значить, що інформація про людину, яка перебувала в цій установі. Трошки детально про картки розкаже пані Катерина, співробітниця Луцького СІЗО. Це є алфавітні картки. Вона видається на кожну особу, яка береться під варту. З цієї картки ми можемо дізнатися, хто він, де народився, коли народився, де проживав, за якими статтями утримується, коли був засуджений, за якими статтями був засуджений і куди вибув. Ось, наприклад, Гончарук Іван Савович. Він народився 22.06.1925 року, село Грудки Камикишевського району Волинської області. Проживав СНТ Комсомольське, вулиця Пушкінська, 2 Харківської області. За професією він був повар, він був пенсіонер. За національністю він був українець. Він був затриманий 01.07.1987 року за статтями 56 та 64 тодішнього кримінального кодексу. Також тут вказується номер справи, камери, в яких він сидів, ким був затриманий. Був затриманий у КГБ Волинській області. Якщо можна, доповню. З інтернету читав, просто по пам'яті можу розказати. Це Іван Гончарук, 46-му році, бачите, він там брав участь своїх бійців УПА. Він був сам волинянином, я наскільки пригадую, я можу в чомусь помилятися, але по історії, це конкретно те, що я пам'ятаю. Получається, що він був затриманий в 1956 році. Перший раз його затримали, після чого йому дали 25 років строгого режиму, відправили в Росію, якщо я не помиляю, Магаданський край. Після чого він подав касацію, і йому зменшили міру покарання, він там відбув покарання близько 5 років, після чого він вийшов, проживав на території Росії. Але йому була заборона повертатися на Західну Україну. Він поселився в Харківській області. Йому також забороняли приїжджати, тільки один раз в рік він приїжджав на Волинську область. Не знаю, скільки це тривало, довгий період часу, але аж в 80-х роках, з 60-х років, 80-х, йому дозволили прибути сюди. Він приїхав через 20 років на Волинську область. Його тут в 1986-му, так? Його повторно затримують. Якщо я не помиляюсь, по тому ж самому факту, що він там якоби з кимось співпрацював. В 87-му його затримують, і якщо ви бачите по картці, написано ІМН, це, виходить, ісключительна міра наказання, розстріл. Його приговорюють до розстрілу, буквально він приїжджає до нас, після чого його відправляють на київське СІЗО, місто Київ, і історія його зникає. Далі він зникає. Де він похований, ми не знаємо, але в 80-му році його розстріляли, 87-му. 1989 року. Обов'язковою умовою знайти цитату про тюремне повсякдення цих людей, тому що все ж таки наш проєкт називається «В'язниця. Історія. Люди». І у вас зараз буде можливість теж зайти в деякі камери. І от спогади Дмитра Іващенка, луцького дисидента, і спав я вже в ту ніч не в ліжку у своїй затишній квартирі, до якої не дійшов всього лише декілька кроків, а на якомусь підвалі, на брудних запльованих дошках, слідчому ізоляторі. Місце мені не було заздалегідь приготовлене. Данило Шумук, ще один луцький дисидент. У Луцьку в тюрмі мене посадили до побутових злочинців. Це були в основному розтратчики. Серед них були бухгалтери, завідувачі магазинів, завідувачі складів. Всі вони патріоти радянської влади.
так само залишились спогади про Івана Гончарука, який було також залишені слова, що він був у камері-одиночці, це кам'яний мішок 6-7 метрів квадратних з двома кам'яними підвищеннями, які були ліжком і столом, у кутку камери унітаз, що водночас служив і вмивальником, вгорі загартоване віконце, з речей смертникові дозволяли мати тільки шмат господарського мила і дерев'яну ложку. Цей проєкт про людей, про історію і про в'язницю. І Україна вже незалежна, да? І, звісно, будь-яке суспільство не може прожити без в'язниці. У вас є можливість подивитись сьогодні на умови і зробити свої висновки. От, але цей проєкт так само торкається і питання прав людини і має право на продовження. Знаємо пана Івана Гончарука, чи пам'ять про нього, як людину, яку останнього, якщо я правильно розумію, воїна УПА, якого розстріляли за вироком суду. Людей, ці вироки, коли вони виконувалися, їх в спеціальному кладовищі ховали, родичам не видавали. Я не знаю, якщо чесно, чи можна встановити зараз, де вони поховані. Це питання до істориків, але якщо буде це встановлено, то я думаю, можна підняти питання щодо того, щоб виявити, де знаходиться могила, там повернення і так далі, якісь там розкопки, вплоть до ексгумації. Але чесно сказати, це складне питання, щоб його одночасно так от відповісти. Ми готові взаємодіяти з істориками, з тим, щоб там, де це відбувалося, щоб це було встановлено, де люди були поховані. В Луцьку, я думаю, що точно в часи такого пізнього Радянського Союзу вироки не проводились у виконанні. В Києві так. Загалом по Україні, коли найпізніше, от останній рік, коли розстріляли політичних? Це питання. Я не настільки старий, щоб це пам'ятати. Ну, давайте, якщо ми згадаємо вироки, точно, мені здається, з 95-го року у нас в Україні був накладений мораторій на смертну кару. А коли останній вирок, це треба трошки пошукати і погуглити. Вони мають право звернутися до психолога, мають право звернутися в бібліотеку. У нас є капличка, де відбувається сповідь. Є у нас отець Андрій Капелан, який відповідає за духовенство наших, духовне збагачення. У нас відбуваються тут релігійні обряди. Є багато заключених договорів з різними релігіями і різними громадськими організаціями, які з нами співпрацюють згідно меморандуму. Також ми вам покажемо відділ засуджених, які тут, де вони проживають. У нас є тут засуджені особи, які відбувають покарання. Їх є в нас 14 чоловік, які тут працюють. Там кухня, баня, прибирання, господарчий двір, пекар, ну і так далі. Кожен має свою професію, вони працюють і отримують зарплату. Вони отримують зарплату, відбувають покарання, і вже в нас звільняються, якщо хороша поведінка, за умовно дострокове звільнення. Серед іншого ми маємо змогу побачити кімнату для утримання матері з дитиною. На даний момент там ніхто не утримується, тому власне тих, хто тут перебуває, часом можуть виводити. Зараз там тимчасово знаходиться жінка, яка просто малює. Це такий осередок, в який її виводять певні години доби, коли вона не зайнята, і вона малює картину. А тут вони не друг, просто їх сюди. А хто має можливість вам купити фарми, принести якісь матеріали? Відвідують віруючі організації і допомагають нам, приносять матеріали, краски, фарби, я пишу, там ще там якісь, може, по необхідності, там вже пишу, допомагаю теж. Ми співпрацюємо з релігійними громадськими організаціями, які допомагають нам. Це не заборонено. Заборонено. Скажіть, будь ласка, а наскільки, наприклад, так можна вивести людину, вона собі тут позаймається, помалює, відволічеться? Людину виводимо на певний період часу, вільний, скажімо, від основних заходів часу, виводимо. Там, наприклад,
період між сніданком і обідом можемо виводити, коли людина має вільний час, відсутні суди, якісь інші слідчі дії, тоді особа може займатися малюванням дані кадри. А як по черзі, якщо їх кілька бажаючих? Станом на сьогоднішній день немає стільки людей, які вміють малювати, які бажають, які виявляють бажання взагалі малювати, чим займатися. Ще одною кімнатою нам показали капличку, в яку засуджені або утримувані тут можуть прийти, посповідатись, поговорити з Святим Отцем і звернутися до Бога. Ну, а пасхальні служби, там якісь будуть свята, як тут? Чи тут не передбачено таке, що? У нас є тут в адміністративному корпусі, значить, є озвучення і загальні богослужіння я проводжу з одного місця, але чують всі в закладі. Ага. Тобто там верба освячуємо, Пасху освячуємо, яблочко освячуємо, ну, якісь такі загальні, бо зрозуміло, що всіх не можуть зібрати. Бо є там і по різних статтях, які не можуть між собою. То вони це як по радіо чують, так? Так, так, так. Ну, але, добре, скажімо, з відсотками 90 я особисто знайомий, вони знають мене і ми з ними спілкуємося. А чи було у вас в практиці таке, що ви бачилися тут, потім людину виправдали, так, вона вийшла і потім так стала вашим прихожаном вже так, поза межами? Так, є з Луцька двоє чоловіків, 90-80 років. Один, до речі, із них тут, ось на цьому місці, таїнство хрещення приймав. Також до цього проєкту долучився відомий громадський діяч, дисидент Мирослав Миронович. Ми маємо змогу спитати його про його думку щодо того, наскільки змінилася ця система від радянського часу до сьогодні. Запросила мене пані Алла конкретно, так от вона була людиною, яка контактувала зі мною, а я дуже зацікавився цим проєктом, він дуже важливий для нинішньої України, оскільки це спроба побачити інші грані цієї дуже важливої служби, яка називається пенітенціарною службою, її історії, як, щоб оцінити, наскільки ми відійшли від радянського періоду, наскільки ця система гуманізувалася. Тобто я справді щиро вдячний організаторам цього проєкту. І ви, як також зазнали репресивного впливу, то розкажіть, будь ласка, трошки про свою історію, чому сталося це саме з вами в радянські часи, і чи бачите ви різницю з нинішнім часом в утриманні ув'язнених? Ну, я був заарештований за правозахисну діяльність, я був членом української гельсінської групи, і оскільки я не розкаявся, то отримав максимальний термін, 7 років ув'язнення в таборах суворого режиму і 5 років заслання. Відбув 7 років ув'язнення і тільки 3 роки заслання, оскільки Горбачов спершу помилував, а потім влада реабілітувала мене. Так що я знаю радянський період, брежнівський період. Там не було сумніву, що ця система є каральною. Причому карає вона не лише відповідно до рішення суду, але і ціле море інших способів карати людину просто за те, що вона не визнала комуністичну ідеологію. І тому цей досвід є, ну, такий для мене дуже значущим в житті. А сьогодні я подам лише один елемент зміни, який для мене є дуже важливим. В мій час в таборах категорично було заборонено будь-яке відправлення релігійних культів. Категорично. Я голодував 20 діб за право мати Біблію, і мені відмовили, мені не дали такої можливості. Сьогодні ми бачимо каплицю, скажімо, тут у слідчому ізоляторі. Приходить священник, можна висповідатися. І це вже зовсім два різні світи.
І я тільки вітаю українську пенітенціарну систему з тим, що це віконечко до Бога вони привідкрили. Як думаєте, скільки ще потрібно часу, щоб відійти остаточно від цієї радянської, цього радянського впливу, скажімо, в цій сфері? Я думаю, війна дуже сильно випалює з нас оту давню совковість. Ну і дуже багато залежатиме від молодих поколінь, якщо, знаєте, молоді покоління вже не несуть на своїх підошвах пороху рабства. Там вже, вони вже зовсім інші. Свобода вже є всередині них. І позбутися цього почуття, віддати його, зректися цього почуття вже практично неможливо. Велика надія на молодь. Скажіть, будь ласка, а чому, як на вашу думку, радянська система настільки душила саме прояви якісь стосовно віри, релігії і прагнення людей для себе віддушину в тому знаходити? Тому що це відкривало шлях до цінностей. А радянська система поклала собі за мету виховати радянську людину, тобто виховати людину з іншою системою цінностей, зовсім іншою, де рабство, де послуг ідеології є головними константами. Тобто, віра що... тільки в партію має бути. Так, так. А віра чому заважала? І тому перше, що робили комуністи, коли захоплювали якісь території, це знищували церкву, або упокорювали її і знищували вчителів, знищували всю ту інтелігенцію, яка була носієм цінностей. Я дуже вдячний усім організаторам цього проєкту. Він важливий, я думаю, для всіх нас, важливий для мене. Тому що я бачу, наскільки ми вже вийшли з того стану, в якому були в радянський час. Для мене побачити каплицю у місцях позбавлення волі – це все. Це означає, що для в'язнів відкритий шлях до того, щоб вони могли переосмислити свій шлях. Тут, як на мене, взагалі в місцях позбавлення волі сходяться дві правди. І обидві є правдами. Тобто, з одного боку, суспільство зобов'язане ізольовувати злочинців. Це справді було так завжди, віддавна. Доки людина існує, скільки людина існує, стільки, оскільки вона грішна, вона порушує Божий закон і в'язниці необхідні. І я розумію, що в час вчинення злочину, особливо тих страхітливих, людина впадає в шал диявольства. І вона має бути ізольована. І я вдячний усім тим людям, які працюють в місцях позбавлення волі, бо вони виконують дуже важливу місію суспільства. З іншого боку, є інша правда. Навіть найбільший злочинець, десь у ньому є якась там захована, приклумлена іскра Божа. Є в ньому гідність, людська гідність, яку дали не ми, не суспільство, а Господь Бог. І от пошанувати цю гідність, не травмувати, не приклумлювати, не топтати її, це так само є завдання наше, як суспільство. Мушу вам щиро признатися, що спочатку, навіть вже в таборах, я десь ніс з собою такі самі уявлення, коли десь з кримінальними стикалися, коли нас зводили разом. Я їм боявся, я вважав, що це, ну, десь мене звірі. А потім був один момент в моєму житті, і вибачте, якщо я зловживу вашим часом, я постараюся дуже коротко розповісти. Я тримав тривалу голодівку в своєму таборі політичному 20 днів, і кагебісти дуже сердилися, що я цю тримав.
голодівку тримав. І коли я припинив її, коли я почав їсти, мене взяли на етап, прокатали, щоб, а на етапі дають пів буханця хліба і оселедця. Тобто для людини, яка голодна, це ніщо. Через годину вже цього не було. А я далі хочу їсти. І привезли мене в тюрму, якусь пересильну, завели до камери, де були три кримінальні злочинці. І ясно, що високого статусу, тому що я особливо небезпечний державний злочинець, це суворий режим. І відповідно вони були на суворому режимі. Я привітався, присів, вони глянули на мене, витягнули зі своїх наплечників хлібинки свої і поклали переді мною. Розумієте, це був надзвичайний для мене момент, революційний в моєму житті. Мені сльози текли по очах, я їв той хліб. І я кажу так, молився, Господи, не знаю, що зробили ті люди. Але прости їм за те, що вони мені дали оцей хліб, який є для мене святий. І повірте, що це для мене було великою школою. Зараз у мене є, я через церкву знайшов одного злочинця, який довічно сидить у таборі. Але я в пам'ять про тих хлопців, я йому посилаю посилки. І я страшенно тішуся, тому що я хочу бути вдячний. В пам'ять тих трьох хлопців я хочу бути, просто комусь послужити. Для чого я це все розказую? Бо в них у цей момент прокинулося людське якесь дуже важливе людське почуття. Отже, наше завдання як суспільства – це почуття, цю іскру Божу розривати і розмовувати, і щоб вона горіла. Це робота однієї з засуджених, утримуваних нашою СІЗО. Це така як квітка пам'яті тих людей, яких розстріляли. Дай Бог, щоб ми їх пам'ятали. Дуже дякую. Дякуємо. Ну і фотографія. Ще наостанок я все ж таки хочу надати слово пані Лесі, регіональному представнику Українського інституту національної пам'яті. Я дуже вдячна автору цього ідеї, цього проєкту пані Алі, за те, що він втілився, тому що він справді дуже важливий. Я коли була біля цих портретів наших героїв, яких тут вшанували пам'ять, то, чесно кажучи, дуже важкі відчуття, тому що я вже більше 5 років написала дослідження про Івана Мечерика, а і досі, ходячи мимо цієї установи, мене болить душа, тому що 2 роки 63-річний пенсіонер чекав, поки його розстріляли саме тут, у цьому приміщенні. Розстріляли його як нацистського посібника, хоча він пішов в УПА у вересні 44-го року, а вже в лютому 44-го року нацистів на Волині не було. Тобто велика несправедливість відбулася і до цієї людини, і до інших, яких ми сьогодні вшановуємо. І це дуже багато вплинуло і на долю їхніх рідних. Ще сьогодні жива дружина Івана Гончарука, яка згадує, недавно мені поділилася спогадами, як його арештовували, як його привозили сюди. Живі діти, син зламався після того, як батька розстріляли. Донька в час суду була вагітною. Тобто вони все життя жили із почуттям того, що вони недостатньо зробили для того, щоб витягнути з ув'язнення свого батька, свого родича. І те, що ми сьогодні вшановуємо їх пам'ять, що ми знаємо цю справедливість і що ми можемо про це говорити, це велика справа і це велика дань нашому часу свободи. Я дуже дякую вам за увагу, за небайдужість і сподіваюся на подальшу співпрацю.